В порядку денному 10-ї позачергової сесії 8-го скликання – три питання. Перше – затвердження обласної цільової програми територіальної оборони Миколаївської області на 2022-2026 роки. Депутати фракції «Опозиційна платформа за життя» відмовлялися розглядати дане питання в першочерговому порядку. Пропонували б говорити лікування дітей, які хворіють на онкологію. За трибуну вийшов заступник голови Миколаївської громадської організації Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Володимир Закалюжний. Він звернувся до депутатів та закликав підтримати питання тероборони. Територіальна оборона – це люди, які пройшли жернова війни. І вони стануть на ваш захист, на захист Миколаївської області, на захист своїх родин і на захист держави. Ворог біля ворот. Ми не піддаємося паніці, але ми повинні бути готовими. Потреба стоїть зараз, вже потрібно підтримати територіальну оборону. У нас немає місяця, двох, трьох. Зараз потрібно, щоб був сформована бригада територіальної оборони, щоб вона цілісність свою підтримала. Після обговорення проєкт рішення ставлять на голосування. Не голосував за цільову програму територіальної оборони Миколаївської області на 2022-2026 роки депутат від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Ясинський. Говорить, йому не вистачає інформації щодо евакуації людей, де перебуватимуть діти, хворі люди тощо. Тому відповіді на ці питання я сьогодні не отримав. Сума, яка була запропонована, 2 мільйони, вважаю її необ'єктивною для організації тих чи інших процесів. Та вважаю, що подібні речі організовувати централізовано та контролювати структурно централізовано безпосередньо з апарату, що знаходиться у столиці. Об'єктивну суму, яку потрібно виділити на тероборону, депутат Ясинський не називає. Будь-яка сума, як мінімум якусь довідку, пояснену записку, розрахунок економічний, де чітко написано, яка сума, на які види необхідна. Тому брати зі стелі багато – це чимало, це зовсім непрофесійно і неправильно. За словами заступника голови облдержадміністрації Ігоря Кузьміна, фінансування програми реалізовуватиметься в межах фінансових ресурсів. Зокрема, передбачено 2 мільйони гривень з обласного бюджету. Гроші виділяються на проведення навчання військових, забезпечення матеріально-технічної частини бригади та на пункти постійної дислокації. Проєкт рішення підтримали 35 депутатів, 45 зареєстрованих. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.